Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Озкава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Грудня, ефір 9 каналу, як завжди у цій порі, продовжує прогноз погоди. І з вами знову ваш улюблений зимовий синоптикет. Які сюрпризи готує нам природа на 17 грудня? Зараз і дізнаємось. В обласному центрі нічого оригінального у четвер не відбудеться. Дерева не розквітнуть, райські птахи не заспівають і метелики не полетять. Навіть білі, снігу не передбачається. Температура повітря від мінус 2 до плюс 2. Вологість 89%. Лінивий південно-західний вітер і туман. Нікополь і Марганець. У вас, в принципі, те ж саме, що і у Дніпрі. Хіба на градус тепліше, від мінус 1 до плюс 2. Відчувати будете як 1-3 градуси морозу. Опадів на півдні регіону не передбачаю. На небі хмари і майже безпросвітно. Височезна вологість до 90% і наднормовий тиск атмосфери. У п'ятницю і суботу готуйтеся зустрічати сніг, але не у четвер. Кам'янське, Павлоград, Новомосковськ. У вас теж без опадів. Хмарно з невеликими проясненнями. Температура повітря від 2 градусів морозу до 1 тепла. Але грудень уже привчив нас вірити не очам, а відчуттям. Одягатися у четвер треба на всі мінус 5 градусів. Жовті води і Кривий Ріг. На вашій ділянці неба щільні хмари. Оселилися і ніби вони в себе вдома. Іти не збираються. Температура повітря не з приємних. 0-1, а вологість висока. Тому відчувається той 0 як 1-2 градуси морозу. Різниця ніби й невелика, але вона є. 17 грудня – День Варвари, покровительки жінок і гірників. Наші предки в цей день ставили у воду гілочку вишні. До Різдва вона мала розпустити листя. В Україні дівчата на Варвару неодмінно готували пироги з маком або сиром. До речі, сьогодні ми їх називаємо варениками. З-поміж них обов'язково були пірхуни – вареники з борошном. Невдаху, який витяг такого вареника, довгий час так і дражнили – пірхун. У деяких місцях Хорватії та Сербії і досі в блюдці пророщують пшеницю, щоб вона зазеленіла травичкою до Різдва. А наші предки на Варвару ставили у воду гілочку вишні. До Різдва вона мала розпустити листя. Комусь воно віщувало швидкий шлюб, а комусь просто радувало зеленню. Всіх Варвар з іменинами, а решті мої побажання – здоров'я і тепла. З вами був синоптикет. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!